Чи очікувати нам винищувачів F-22 та F-35? На яких заводах ОПК змінились керівники? Скільки танків кадр замовило Міноборони? За що французи засудили білоруського пілота? Які варіанти заміни БМП М2 Бредлі в парку США? Україна додатково отримає від США 155 мільйонів доларів. Про це повідомили у посольстві країни-партнера. Кошти підуть на відновлення економіки після пандемії і судову реформу, зміцнення демократії і подолання корупції. Окремим напрямком є протидія російській агресії. Цим починаємо блок зброярських новин України за тиждень, що минув. У державному концерні «Укроборонпром» відбулися нові призначення. Так, Харківське державне авіаційне виробниче підприємство очолив Олександр Кривоконь. Новим гендиректором НВК «Газотурбобудування» «Зоря-Машпроект» призначено Олексія Жуковця. Керівником державного заводу «Палада» став колишній заступник директора з економіки та планування Сергій Тарасов. Водночас директором ДП «Житомирський бронетанковий завод» призначено Геннадія Грашченкова. Українська система управління озброєнням гелікоптерів пішла на експорт. Так, по два комплекси отримали Уганда та Камерун. Система розробки «Прат Рамзай» призначена для ураження наземних цілей керованими ракетами РК-2В на дальності до 7,5 кілометрів та дозволить суттєво розширити можливості використання некерованої зброї. Додамо, український пристрій встановлюється на гелікоптерах для забезпечення пошуку, виявлення, розпізнавання цілей, вибору і запуску керованої ракети тощо. ЗСУ отримали вітчизняний радіолокаційний комплекс артилерійської розвідки 1Л-220УК «Зоопарк-3». Він потужніший за іноземні зразки та призначений для наведення артилерії під час контрбатарейної боротьби або для коригування вогню артилеристів. «Зоопарк-3» виконаний на базі вантажівки «КРАС» і складається з антенно-апаратної машини та машини управління з робочими місцями для персоналу. Додамо, у Харкові військові метрологи отримали нову пересувну лабораторію вимірювальної техніки УА-24А на базі автомобіля МАЗ. Міністерство оборони України замовило Харківському бронетанковому заводу модернізацію 12 танків «Кедр Т-64БМ-2». Вдосконалені машини отримують новий потужний двигун та оброблений корпус. Проєкт «Кедр» та об'єкт 476 родом з 1970-х років. Основні роботи велися в напрямі вдосконалення силової установки машини. Так, три дослідні зразки створювали на базі Т-64А, використовуючи нову башту з поліпшеними броньованими властивостями. Тим часом Львівський бронетанковий завод став першим серед державних оборонних підприємств, що почав вакцинувати працівників від COVID-19. У Вінниці на державному підприємстві 45-й експериментальний механічний завод модернізують радянську автотехніку, встановлюючи німецькі мотори. Відповідно до тендеру підприємство закупить двигуни марки «Дойц» в зборі з механічною коробкою перемикання передач. Німецький агрегат має вагу 391 кг та потужність 103 кВт. Передбачається, що витрати пального модернізованого автомобіля сягатимуть 25 літрів на 100 кілометрів, що значно менше за радянську версію. Також на заводі вже встановлюють дизельні двигуни D245 .9 білоруського виробництва на автомобільне шасі ЗІЛ-131. У компанії Armorum Solutions допрацювали буксирувальний модуль до турелі під кулемети калібру 12,7 мм. Розробляли його під наші кулемети НСВТ, проте підійдуть і американський Браунінг М2. Вести вогонь з кулемета можна у двох варіантах – на колісній базі або знявши озброєння з неї. Вага усього модуля разом з кулеметом становить приблизно 250 кілограмів. Установка працює у діапазоні від мінус 5 до 80 градусів у вертикальній площині та до 45 у горизонтальній. Це дає можливість на кілометровій дистанції мати сектор вогню завширшки 750 метрів. Україна закупила в Польщі сотню тисяч 40-міліметрових пострілів для підствольних гранатометів, 1,5 мільйона 762-міліметрових гвинтівкових набоїв та понад 30 тисяч пострілів до АГС-17 болгарського виробництва. Окрім цього, державна компанія «Укрспецекспорт» придбала у польського підприємства «Візмах Ясик Якубчик» та поставила до України понад 34 тисячі пострілів ВОК-17М для АГС-17, вартість яких сягнула понад 1,5 мільйона доларів. До речі, Міністерство оборони України замовило утилізацію 3954 протипіхотних осколкових мін ОЗМ-72. Боєприпаси утилізує корпорація «Співдружність» за майже 2 мільйони 362 тисячі гривень.
Нещодавно заступник міністра оборони України Олександр Миронюк провів онлайн-прес-конференцію із журналістами та експертами у сфері оборонно-промислового комплексу. За годину він відповів на актуальні запитання щодо переозброєння українського війська. Тож до вашої уваги найголовніші моменти з цього інтерв'ю. Що можна сказати про основні показники Держоборонзамовлення 2021? До основних показників державного оборонного замовлення Міністерства оборони України включені заходи на загальну суму 22,5 мільярда гривень. Зазначений ресурс розподілений за наступними напрямами. Перший напрям – це дослідно-конструкторські роботи, які становлять більше 5% державного оборонного замовлення. Другий напрям – це закупівля озброєння та військової техніки, який складає орієнтовно 59%. На модернізацію і ремонт озброєння військової техніки виділено 27%. Заходи, які направлені на забезпечення живучості арсеналів, будівництва об'єктів спеціального призначення для збиральних боєприпасів, було виділено більше 9%. Здійснення розрахунків за поставлену продукцію та доавансування за укладеними у минулому році контрактами буде становитиме 84% обсягу державного оборонного замовлення 2021 року. Проведення процедур закупівлі та укладання нових контрактів буде складатиме 16% від державного оборонного замовлення 2021 року. До кінця квітня поточного року планується виконати 44% заходів, передбачених державним оборонним замовленням 2021 року. До кінця липня передбачається взяти понад 90% зобов'язань та використати близько 70% фінансового ресурсу на розрахунки за поставлену оборонну продукцію та попередню оплату. Звичайно, ми би хотілося починати фінансовий рік в січні місяці і закінчувати в грудні, як це вимагає бюджетне законодавство України. Але жаль, є ті проблеми, які існують, і ми живемо в тих реаліях, які навколо нас є. Опрацьовувати питання державного оборонного замовлення, підписання угод почали з 5 квітня 2021 року. Тобто ж 3 місяці в нас вже немає. Яке озброєння та військову техніку планують закупити в цьому році? Тривають зовнішньоекономічні контракти на постачання безпілотних авіаційних комплексів «Байрактар». Очікуємо в цьому році отримати декілька комплексів. Я не буду казати, яку кількість і так далі, з метою, як кажуть, збереження інформації. Але комплекси будуть вже поставлені до війська вже в цьому році. І сподіваємося, що особовий склад пройде підготовку і зможе їх використовувати вже для захисту нашої батьківщини. Також продовжується виконання контракту, дуже важливого. І здійснено всі доавансування під виробництва комплексу «Нептун». Також у нас тривають контракти з виготовлення бронетанкової техніки, а саме бронетранспортерів 4 для потреб Збройних сил України. У нас виконуються контракти щодо постачання ракетного озброєння, протитанкового ракетного озброєння, високоточного озброєння. Також виконується контракт на будівництво українсько-турецького корвета. І сподіваємось, що в цьому році буде поставлено більш 30 тисяч різних найменувань озброєнь військової техніки. Якими шляхами армія зараз забезпечується необхідними боєприпасами? Є потреба в деякій номенклатурі боєприпасів, і це вирішується через різні джерела. Перше – це ФМФ, можемо отримати боєприпаси, як кажуть, від наших стратегічних партнерів. По-друге, це закупівля через логістичну агенцію NSPA, прямі закупівлі. Також залучення до цієї роботи українських спецекспортерів, які надають ті чи інші пропозиції. Ми намагаємося тримати баланс, як кажуть, боєприпасів, щоб не було не менше, як кажуть, 30-35% від необхідної кількості. Тому що бачимо, що у нас є провал, ми зразу ж реагуємо, зразу ж даємо вказівки на виготовлення і виробництво цих боєприпасів в Україні. До речі, у нас в цьому році закінчується державне випробування
по деяким критичній номенклатурі боєприпасів. Одним із них, я можу сказати, це постріл для АГС-17. Це така критична номенклатура, яку в тому році нас бомбили, як кажуть, кожен день, що немає пострілів до АГС-17. Тому була відкрита досвідна конструкторська робота, і вже йде завершальний етап, державні випробування. Ми сподіваємося, що в цьому році вже будуть наші постріли ВОК-17 для АГС-17. Яка доля тактичної бойової колісної машини «Дозор-Б»? В травні минулого року ця машина була наказом міністра оборони прийнята на озброєння. Міністерство оборони намагалося провести кваліфікаційне випробування в серпні місяці, потім в грудні, потім нам обіцяли в лютому місяці. Але, на жаль, вже травень, вже рік пройшов, а зразка на кваліфікаційне випробування на серійну машину до сих пір немає. Я розумію, що існують деякі проблеми на Харківському конструкторському бюро з машинобудування імені Морозова. Але я вважаю, що якщо підприємство зацікавлено в просуванні своєї продукції, воно повинно працювати так само 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І цим має відповідальність нести безпосередні керівники. Чи планує Міноборони закупити комплекс «Сапсан»? Є наміри у Міністерства оборони здійснити закупівлю даного комплексу. На сьогоднішній день триває робота. Це не просто. Ми пройшли цей важкий шлях в минулому році, коли ми підписували контракт з державним підприємством «Антонов». Ми сподівалися, що це буде легко. Ми потратили більше 6 місяців тільки на узгодження всіх документів і так далі. Це питання складне, але я рахую, що за цей рік воно буде вирішено, і міністр оборони повідомить всіх про те, що зроблено Міністерством оборони іменно в цьому напрямку, тому що, я вам скажу відверто, цей проєкт має на сьогоднішній день завершення до 70%. Все, що більше 70%, повинно фінансуватися державою і дати можливість вийти, зробити свою вітчизняну продукцію з подальшим забезпечення Збройних сил України. Яке бачення оборонного відомства щодо переоснащення нашої тактичної авіації? Якщо ми скажемо про заміну наших літаків на F-35 чи на F-22 або на інші літаки, то ми повинні собі чітко уявляти, скільки це буде коштувати нашому бюджету. Це по-перше. По-друге, нам потрібно змінювати інфраструктуру, яка на сьогоднішній день є. Я вам скажу відверто, дають 3 літаки Ан-178, транспортна авіація, які були закуплені в рамках державного оборонного замовлення, і перший вже в травні місяці, ми сподіваємося, побачимо перший фюзеляж, вони вже змінюють підходи і принцип дій, які були закладені до сьогоднішнього дня. Тому Міністерство оборони дуже виважено підходить до цього питання. До 35-го року у нас будуть літаки наші, які є на сьогоднішній день. Це мається на увазі МіГ-29, Су-27, Су-25, Су-24. У нас є ремонтні підприємства. Хто би не критикував ті підприємства, як би там пальцем не показував, але у нас є можливість зробити середній ремонт, капітальний ремонт або ремонт за технічним станом завдяки тому, що ми зберегли ті підприємства і зробили за цей час якісь надбання. 16 квітня завершено прийняття заявок на перезапущений конкурс армії США щодо заміни БМП М2 «Бредлі». Таких подано 5. Мова про платформу «Гріфін-3», глибоко модернізовану М2 «Бредлі», «Рейнметал» KF-41 «Лінкс», AS-21 «Редбек» та концепцію БМП від компанії «Metal Ops». Через 2 роки буде відібрано 3 з них із виділенням подальшого фінансування. Так починаємо блок УПК «Світу» за тиждень, що минув. Південно-корейська Hanwha Defense та американська Oshkosh Defense підписали угоду про об'єднання. Розроблятимуть разом нову бойову машину піхоти М2 AR-3 «Бредлі». Водночас південно-африканське дочірнє підприємство Rheinmetall Denel Munition і американська Northrop Grumman уклали угоду про стратегічне партнерство, яке буде діяти 10 років. Компанії працюватимуть над збільшенням дальності 155-мм артилерійського снаряда з комплектом точного наведення PGA-M1156 та над розробкою нового 155-мм снаряда.
У Туреччині показали ПТРК середньої дальності для оснащення військових підрозділів країни. Комплекс має назву «ОМТАС» та розроблений компанією «Рокетсан». Нова система призначена для ураження броньованих цілей на полі бою з можливістю пуску ракети в нічний час і в різних метеоумовах. «ОМТАС» – це турецький протитанковий комплекс середньої дальності, який складається з ракети, пускової установки та блоку управління. Усе це дозволяє знищувати цілі на відстані до 4 кілометрів. В румунському місті Петрешті відкрито завод італійської компанії «Івеко». На новому підприємстві компанія очікує за рік випускати більше сотні повнопривідних військових вантажівок з колісною формулою 4x4, 6x6, 8x8 і 8x8 Prime Move в 16 різних варіантах. Планується, що серійне виробництво розпочнеться ближчим часом, а виробнича потужність підприємства становитиме 440 автомобілів на рік. Нагадаємо, у 2020 році «Івеко Defense Vehicles» отримало замовлення на 942 вантажівки для Міноборони Румунії. Велика Британія не списуватиме два універсальні десантні кораблі HMS Albion та HMS Bulwark типу Albion. Вони з початку 2010-х років перебували в резерві королівських ВМС, звідки повинні були піти на утилізацію. Однак в рамках концепції «Глобальна Британія» судна у складі тамтешніх ВМС прослужать до 2033-34 років. До речі, український мілітарний портал заявив, що Україна веде перемовини про придбання двох британських протимінних кораблів типу Sandown. У Франції паризький суд заочно засудив до довічного ув'язнення білоруського пілота Юрія Сушкіна. У листопаді 2004 року білоруський льотчик під час громадянської війни керував штурмовиком Су-25 урядових сил Кот-д'Івуару та вбив 9 французьких миротворців. Окрім білоруса, вирок також отримали двоє офіцерів івуарійських ВПС. Їх визнали винними у здійсненні авіаудару по військових у місті Буаке. Зазначимо, за версією французької сторони, авіаудар мав змусити французів залишити свою колишню колонію. Наступного разу ви дізнаєтесь про військову техніку ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі, YouTube військового телебачення та каналі «Рада». Побачимось за тиждень.